Плавання для осіб з вадами слуху – це не просто спорт, а спосіб відчути повноцінне життя, тож і докладають чималих зусиль, аби достойно виступати на змаганнях. До прикладу, киянка Анастасія 7 років займається з тренером. Дякую батькам, що мене відправили в спорт, і я дуже вдячна тренеру і батькам. Трішки важко, а ми ніколи не здаємося, ми віримо в себе і будемо болюватися, що Україна все закінчиться, війна закінчиться, ми всі виграємо і будемо раді за все. А це Ілля, вже титулований спортсмен, який представляє Україну на міжнародній арені. Тренуюся вже десь років 12-13. От, плавання, так скажемо, це вже моє життя, мій заробіток, мій хліб. От, дуже люблю плавати, так скажемо, моє одне з самих любимих хобі. Приносить задоволення, особливо, коли там щось хворий, ще щось, хочеться прийти поплавати, воно все знімає, нагрузку моральну, фізичну, так скажемо, допомагає. Я чотирьохкратний олімпійський, деполімпійський чемпіон. Ще маю дві срібні медалі з деполімпіади. На чемпіонаті світу я здобув 6 срібних і 2 бронзові медалі. Ну і на чемпіонатах України призер. Виступати важко, особливо в Україні тренуватись, коли от світло пропадає, і ми повністю залежимо від світла, але, так скажемо, це для нас певна мотивація, бо ми розуміємо, що наші солдати, вони стоять за нас, вони борються, і для мене це не є труднощами, так скажемо. Я розумію, що важче там, а тут все добре. Професійні тренери вкладають душу у своїх особливих підопічних. І віддача, як то кажуть, є. Ось Елла Бенедік майже 4 десятки років тренує осіб з інвалідністю. Я завжди працювала з опорниками. Зараз у мене дівчина з'явилась з порушенням слуху. Дуже чудова сім'я. Дуже піклуються про свою дитину, тому в мене нема взагалі ніяких питань по поводу того, що там організація процесу і таке інше, бо батьки поряд. Пілкуюся, я раніше працювала зі спортсменами з порушенням слуху, я розумію цю мову, і вона читає по губам, ми переписуємося, потім питання яких нема в цьому сенсі. А зараз в суспільстві, коли ми повинні якось, тяжело, війна, ми з Херсона. Дитина виїхала спеціально до Києва для того, щоб працювати, для того, щоб участвувати в змаганнях. І зараз велика подяка тим, хто ці змагання організував. Відбувся у такий складний час чемпіонат України з плавання серед осіб з вадами слуху саме в Ужгороді завдяки Закарпатському центру фізичної культури і спорту осіб з інвалідністю «Інваспорт». За перші змагалися понад 70 спортсменів з 13 регіонів країни. На чемпіонаті України беруть участь 17 спортсменок-дівчат та 55 спортсменів-хлопців. У нас дуже час непростий, війна йде, і в умовах війни ми змогли провести такий чемпіонат, дуже важливий насамперед для дітей, для спортсменів, для тренерів, для організаторів цих змагань. Вкотре Закарпаття прихистило не тільки переселенців, а цілі спортивні клуби. Створені усі умови для організації змагань всеукраїнського рівня. Тільки на базі спорткомплексу «Зінедін» у селі Баранинці біля Ужгорода протягом місяця провели 5 чемпіонатів України серед осіб з вадами слуху. Це, крім плавання, волейбол, окремо жінки та чоловіки, дзюдо, вільна боротьба. Усе, аби зберегти український спорт.